Вітаю, шановних глядачів телеканалу «Київська Русь» з новим 2020 роком. 2019 рік був наповнений багатьма подіями, цікавими подіями. І я думаю, що у 2020 році у нас відкривається нове вікно можливостей. Скориставшись яким, ми зможемо дійсно отримати непогані результати. Але отримати ці результати ми зможемо тоді, коли будемо соборними, коли будемо разом, коли дійсно перестанемо скиглити і будемо рухатися до намічених спільних цілей, до пошуку спільних знаменників, до того, що нас об'єднує, і до того, що відповідно буде робити нас сильнішим і давати можливість отримувати хороші результати.